Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійна робота, всім зрозуміло, завжди буде приносити тільки позитивний результат. І ми сьогодні включення з вами робимо із нашої базового господарства в урочищах Думенці, де знаходиться рівнинний репродуктор з розведення карпатських бджіл типу синевир. Ми тут практично щодня виконуємо певні роботи, і доволі часто саме звідси даємо певні вам роз'яснення і інформацію про нашу роботу. Ну, на превеликий жаль, обставини склалися так, що частину території нашого господарства хоче відібрати місцевий депутат. Але про цю не дуже приємну справу, яка знаходиться у суді майже рік, трошки згодом я проінформую колег. Ну що, перш за все, хочеться порадіти з вами разом про успіхи наших Збройних сил на Сході. І зрозуміло, що ця праця, важка війна і відвоювання наших територій потребує зусиль. Великих, нелюдських навіть зусиль, які проявляє наш народ, наша держава у співпраці, так би мовити, за допомогою партнерів з усього світу. Я особисто на 101% впевнений у перемозі України, оскільки шансів у москаля в Україні немає. За нами весь світ, за нами правда, і ми обов'язково переможемо. А ті нацисти, які зараз роблять, так би мовити, обмежену мобілізацію, вони потерплять крах, хоч і предводительствують, так би мовити, під лозунгами антифашистів. Саме такі пророчі слова у свій час сказав Черчилль. Фашисти майбутнього будуть предводительствувати під лозунгами антифашистів. Ну, чи не про Росію це було сказано випадково. Один в один. Тепер по наші бджоли, про ту роботу, яку ми повинні виконувати, і тему, яку я зараз хочу доповісти. Тема стосується лікування наших бджіл від вароа і тих питань, які доволі часто звучать і на які мені доводиться давати відповідь уже в телефонному режимі. Перш за все, треба зрозуміти і зробити для себе певні, як то кажуть, репери в роботі. Так? Оскільки, без сумнівів, пасічників зараз поки що нагадують мені такий броунівський рух, таку хаотичну, таку безсистемну, так би мовити, поведінку у лікуванні своїх бджіл від кліща. Тобто немає бачення, чому вони це роблять, і послідовність дій немає логічного пояснення дуже часто. Зокрема, от, наприклад, зараз літні обробки бджіл шляхом фумігації якраз амітразу, як діючої речовини, використовують дуже багато пасічників. Хоча вже не перший рік я доповідаю колегам, і відповідно є в мене вже чимало матеріалів, які набрали великі перегляди, про те, що як потрібно будувати стратегію свою на пасіці при боротьбі з кліщем вароа. Ця стратегія повинна переслідуватися і виконуватися дисципліновано на кожному пасічному господарстві. І те, що ми доповідали, я дуже коротко, просто навскидку так пройдуся, це поєднання зоотехнічних методів з хімічними методами, оскільки на зоотехнічній резистентності не буває, зокрема, наприклад, вирізання трутневого розплоду. На хімічній по-любому, якщо ми їх використовуємо, один і той же вид обробки багато разів підряд, буде резистентність вироблена у кліща. Це аксіома, про неї навіть нема про що говорити. Але ці аксіоми, на превеликий жаль, не всі беруть до уваги і повторюють ті ж самі помилки з року в рік. Так? Для того, щоб цю стратегію, значить, боротьби з кліщем вароа завершити в циклічний, так би мовити, весь системний, так би мовити, підхід, вам потрібно однозначно визначитися, а коли ж ви можете амітраз використовувати, а коли ж ви можете тауфлувалінар, а коли ж ви можете, наприклад, флуметрин використовувати, і в якій формі, який метод внесення, це все повинно бути визначено. І таким чином ви зможете дуже легко, дуже контрольовано, дуже комфортно
боротися із цією проблемою, кліщем вора. Тому зараз акцентую увагу на тому, що амітраз – це чудовий засіб, шляхом, до речі, внесення якраз шляхом фумігації, це чудовий метод і чудовий засіб для знищення кліща у безрозплідний період осені, коли вже немає у вулику розплоду. Це дуже важливий елемент цієї технології, оскільки коли є розплід, ефективність дуже низька. З іншого боку, наші досліди вже багато разів пересвідчили в тому, що кліщ при обробках літніх шляхом фумігації амітразом не знищує цього кліща. Частинка його гине, цей відсоток може бути, напевно, від 10 до 25%. Переважна більшість кліща, який отримав певну дозу амітразу, він оживає на донові і починає рухатися і спроможний згодом через кілька днів піднятися знову на джіл. Цей нюанс потрібно враховувати, оскільки ми літніми обробками самі, бажаючи того чи не бажаючи, але ми виробляємо резистентного кліща. Займаємося антиселекцією насправді. Інші види обробок, які, приміром, ми використовуємо шляхом полосок, наприклад, так, внесення діючої речовини контактної дії, вони довготривалу, пролонговану більш дію мають, і там 2-2,5 до 3 тижні ми можемо спостерігати ефект від дії якраз оцих полосок. І вони реально, якщо використовувати по наших рекомендаціях, 2 полоски у розплідний центр раніше і 3 на низ у льотковій, вони дають можливість дуже ефективно і практично відсотків на, можливо, 80, а то й до 90, знищити літні генерації кліща. Тобто дають можливість наростити здорову молоду бджолу взиму. Основна ціль амітраза і фумігації метода – це підчистити залишки кліща, які, можливо, ще залишаються у наших бджолиних сім'ях. І це ми повинні зробити у самий оптимальний період року. Тобто літні обробки амітразом, шляхом фумігації, зокрема, не кажучи вже про пролив, оці водні розчини і таке інше, вони неефективні. Вони фактично від вас же забирають чудовий метод і чудовий інструмент для зачищення кліща уже в останній період осені, коли розплоду немає, бджоли формують уже злегка клуб, і коли ефективність тих обробок могла би бути найвища, там практично до 100% кліщ гине під час цих осінніх обробок. Треба враховувати, що якраз перед зимовим уже якраз утриманням наших бджолиних сімей і кліщ так само входить у такий стан легкого анабіозу, і він фактично вразливий стає, його легше збити. З іншого боку, те, що ми рекомендували завжди, ви можете додатково до цього ефективного засіба, на якого ви не виробили, нехай, резистентності у кліща, оскільки свідомі, грамотні, мудрі пасічники в літній період не використовують амітраз, а залишають його як паличку-виручалочку на цю осінню обробку. І от якщо ви це зробили в осінній, пізньо вже такий час перед зимою, ви можете отримати ще одного союзника у боротьбі з кліщем – це холод. Холод і температурні режими, які фактично додатково добивають кліща уже на днові наших вуликів. Про це ми доповідали вам уже в минулих наших відео на цю тему. Не нова ця тема. Інше питання, чи всі пасічники на це зауважили. Жорстке витримування повинне бути технологічних норм, які дають можливість ефективно боротися з кліщем. Ефективно боротися. Тобто наші рекомендації, вони зводяться до одних, так би мовити, таких загальних тезисів. Це максимальна ефективність при мінімальній шкоді для бджіл. Тобто мінімум хімії, максимум ефекту. Зрозуміло, що треба дуже якісно до цього підійти і врахувати, коли який вид обробки може бути найбільш ефективний. Крапка. Тому
Наші ці пристрої, вони дуже комфортні, дуже відмінно виконують потрібні функції, але для заключних обробок, перш за все. Тому ми їх рекомендуємо використовувати тільки для осінніх заключних обробок від кліща варова. Інше питання – коли ці обробки проводити? От беремо, наприклад, Хуський район, начебто зараз похолодало, але бджілки вилітають. Градусів 14-16 зараз на дворі, цвіте ще вейріх. Обробляти в цей час, ну це собі на шкоду. Зрозуміло, ми цього робити не будемо. Але в той же час багато хто дзвонить і кажуть, ми обробили, кліщ посипався, як добре. І знову обробили, і знову обробили. Трошки терпіння, трошки витримки треба цим пасічникам. Якщо ви влітку провели всі заходи, які ми рекомендуємо, і ви їх змогли виконати вчасно, це зоотехнічні методи, це літні обробки хімічними іншими препаратами, діючими речовинами, то вам нема чого поспішати з заключними обробками, тому що кількість кліща, вони настільки мізерна, що шкоди якоїсь особливої бджолам приносити не буде. Тому вам просто потрібно слідкувати за синоптиком, за іншими прогнозами погоди і підібрати той час, коли бодай ті 4-5 днів буде в день температура менше 10 градусів Цельсія. Це дуже обов'язкова умова. Тільки при умові настання такого холодного періоду ви можете собі дозволити взяти в руку фумігатор і пройтися, провести обробки. Скоріше це робити шкідливо буде, не потрібно. Це дуже важлива така ремарка. Тобто почекати і знайти цей оптимальний час. Тоді мінімальні кількості діючої речовини дадуть максимальний ефект. Перша обробка при першому такому похолоданні, друга обробка, якщо погода дозволяє, десь через тиждень. Якщо прийшов теплий циклон, ловимо знову наступний такий період. Для рівнинних районів Закарпаття, зокрема, традиційно ці обробки ми проводимо у жовтні місяці, десь середина, друга половина жовтня. Не скоріше. Були роки, коли ми вже аж у листопаді ці речі робили. Навіть у грудні це можна зробити нашим фумігатором. Головне, щоб стан наших бджолиних сімей, або скоріше клуба, був відповідний. Тобто він не повинен бути дуже плотний. Він має розпастися частково, якщо вже був зібраний. Або бджоли, які поки що в рихлому зовсім стані, повинні, так би мовити, не таку плотну фракцію ще мати, як зимові плотні клуби традиційно. Ну, зрозуміло, коли ми обробки ці робимо в такий пізній більш час, потрібно теж правильно робити обробку. Ми теж рекомендували робити це і робимо самі обов'язково двакратними, так би мовити, хлопками. Тобто, прийшовши на пасіку, розпаливши наш фумігатор, ми запускаємо, тут у нас, до речі, зараз знаходиться просто чистий керосин. Ми розпалюємо наш фумігатор і проходимо по одному вистрілу у кожен льоток. Пасіки, традиційно 60 і більше бджолиних сімей, на це потрібно хвилин 15-20 до півгодини нехай. Зразу ж можна проходити другий круг обробок і повторно внести по клубу диму у кожну бджолину сім'ю. Чому це ми рекомендуємо робити? Ну, перш за все для того, що після першого клуба дима клуб, який був в такому напіврихлому стані, він ще більш буде розрихлений. Все ж таки клуб диму їх трошки потурбує. І ті бджілки, які вже залізли в соти, вони почнуть звідти вилазити трошечки. І тим самим другий клуб дима, він додатковий дасть ефект. Зрозуміло, що кліщ сиплеться ще на протязі як мінімум 2 днів інтенсивно, менш інтенсивно на протязі 3-4, а то й 5 днів до тижня після обробок фумігацією, шляхом методом внесення фумігації. Ці всі такі дрібнички, так би мовити,
вони дозволяють нам, ну, дуже легко контролювати закліщеність на пасіці. І головний принцип – не допустити вирощування резистентного кліща на своїх господарствах. Не допустити. А як це зробити, ви вже знаєте. Ну що, по наших апаратах є невеличка рекомендація. Яка саме? Коли вирощин готуєте робочий, обов'язково потрібно оце звичайний керосин. Тому нам не потрібно захист органів дихання проводити. Зрозуміло, що трубка 6-мм з нержавійки потребує досить сильного нагріву. І це може досягнутися шляхом регулювання подачі газу. Конструкція розжарювача, вона вдосконалена в цій версії апарата. Вона дає можливість дуже гарно розігріти спіраль. І буквально за лічені секунди у нас клуб дима утворюється і вилітає із нашого вже сопла. Немає регулювання по кількості подачі робочої рідини на цій версії, оскільки не було технічно це можливо зробити. Тому ми попереджуємо, що повне натискання ричага воно може дати до 1.5 кубічних сантиметра випаровуваної рідини. Те швидкість випаровування і швидкість виходу якраз пару свідчить про те, що нагрів спіралі досить сильний. Його не потрібно навіть у такій швидкості, щоб він виходив. Трошки можна зменшити. Тобто в роботі ви маєте відчувати, як має нагріватися спіраль і з якою швидкістю має виходити якраз клуб дима. Тобто цей вихід має бути достатньо помірний, але в той же час не повинно утворюватися крапельок рідини з форсунки. Отакі дві речі, значить, тут потрібно враховувати. Тобто помірний, достатньо, так би мовити, сухий дим без капельок рідини. Це признак того, що ви достатньо нагріли, але в той же час і не перегріли ту спіраль, і не є такого взривоподібного вихлопа дуже швидкого із нашої форсунки. Ще один є нюанс у роботі з пристроями типу якраз варомор. І ці нюанси появилися буквально в останні, може, 1.5-2 роки. Зі зникненням з ринків венгерського тактика і переходу на інших виробників, ми констатуємо факт, що амітраз при розведенні з керосином і при певному часі знаходження в такому розведеному стані проходить процес утворення якихось посторонніх речовин, слизеподібних, густих, желеподібних фракцій у невеликій кількості, які знаходяться на самому днові у цьому розчинові. Згорання оцих желеподібних фракцій, які утворюються під час зберігання 2-3 і більше днів амітраза з керосином, згорання цих важких фракцій може призвести до забивання трубки і утворення дуже швидкого накипу якраз у зоні основного нагріва. Ця статистика в нас теж уже була. Один такий випадок ми зафіксували. Тому до дисципліни, так би мовити, технологічної і до дотримання, так би мовити, умов експлуатації наших варомарів вам потрібно віднестися дуже серйозно для того, щоб вони працювали стабільно багато років і не підводили вас жодного разу. Тобто резюме таке, після кожної обробки всю систему потрібно обов'язково промити чистим керосином. Наступну фракцію, коли ви будете заливати робочої рідини, ви можете об'єднати попередню фракцію з свіже приготовленою, але при умові, що та нижня частинка желеподібної такої нетипової, так би мовити, рідини, не потрапить знову у робочу систему. Ну, це так коротко. Я постарався донести колегам ту інформацію, яка на часі. Побажати всім правильно
підібрати свою систему боротьби з кліщем ворога. Бажаю, щоб ваші бджілки не потерпали від кліща ворога. А ворогам України, ну, побажаю чим скоріше вже удобрювати по максимуму українську землю і забиратися залишкам тої орди до себе у ту Московію кляту. Все буде Україна! Щасти!